З української сторони на захист рідної землі стало близько 600 юнаків. Тоді, як армія більшовиків налічувала майже 6 тисяч воїнів. Бій відбувся на залізничній станції Крути між Бахмачем і Ніжином за 100 кілометрів від Києва. Тривав він 5 годин. За словами істориків, з українського боку загинуло 10 старшин, майже 250 юнаків першої української юнацької військової школи імені Богдана Хмельницького та близько 50 студентів. Майже 30 вояків потрапили у полон і були розстріляні. Втрати більшовиків, за різними даними, становлять від кількох сотень до 2 тисяч. 19 березня 1918 року майже 30 крутянців, котрі були розстріляні, поховали на Аскольдовій могилі. Всіх інших селяни поховали таємно в різних місцях, а їхні могили віднайти так і не вдалося. Подвиг молодих героїв, юнаків, котрі впевнено йшли на загибель, сподіваючись врятувати рідну землю, українці пам'ятали завжди. Про це свідчать документи Тернопільського архіву. Українським спортовим товариством «Поділля» в залі Мішанського братства в 1932 році, вони 12 лютого проводили саме в Тернополі таку урочисту святочну академію, присвячену Крутянській битві. І також на виставці в нас представлені такі документи про академії, які проводилися в селі Ступки Тернопільського повіту, також в селі Настасів Тернопільського повіту в 1936 році. На виставці у Державному архіві Тернопільської області представлені документи, які розповідають про саму подію, подають спомени очевидців та численні публікації, присвячені бою під Крутами. Серед документів, які експонують не вперше, є чимало нових. Це публікація в такому тижневику «Кременецький вісник» за 1942 рік. Це вони показують саме, що в 42-му році також відзначали цю подію тут у нас на Тернопільщині. Це є публікація в журналі «Авангард» за 1952 рік, який виходив в Нью-Йорку. І це тут публікується звернення Союзу української молоді, яка звертається до всієї молоді в діаспорі за те, що вони проводили такі заходи щодо відзначення подвигу героїв Крут. День пам'яті героїв Крут пам'ятають і відзначають сьогодні. Влада міста та області переконує, з цієї трагічної події українці та влада мають робити висновки. Кожна країна і кожен політик кожної держави повинен піклуватися за інтереси власної держави. Це основний висновок цих подій. А ми повинні гордитися тими хлопцями, які віддали своє життя, які віддали свої молоді роки за нашу українську державу і робити все, щоб подібні історії все-таки не повторилися. Хлопці, молоді гімназисти виказали такий рівень жертовності і рівень прагнення захистити свою землю, які і сьогодні треба, напевно, пошукати.